Бо що ви йому сказали? Що я проробила цілий вік, заробила 1500 пенсії. Дивіться на мої ноги, сфотографуйте йому. Я робила сварщиком, а він мені дав, блядь, 1500 пенсії. І обіщає оце цього їм... Як думаєте, при Зеленському буде більше пенсія? Я нічого не думаю, але він нам за 5 років ніхера не дав. Все. Все. А ви за кого голосували? Знаєте, що то нащо він? Нащо той президент, як газ не він? Енергія не він, того, щоб значить ми будемо захищати тих, хто за нами, хто? Но не він нам євро, євро йдуть його діти, а мої діти їздять на заробітки, знаєте, що вони мені не можуть помогти. О, а я без чоловіка усталася і сиджу в холодній хаті. Давали 400 кубов газу, зараз дали 280, а в мене 110 квадратних метрів хата. Як при тих жила, а при цьому существую. Оце сніму скажу. Скажіть, як вас звати? Блащук Леоніда. Я не боюся. За кого будете голосувати 21-й? Чи тільки не за нього. Тільки не за нього. Бо я при ньому життя не бачу. Я ніща. Я стала ніща. Хай дивиться на тих людей, не хто малу зарплату, а я робила від пищової промисленості з Вінниці. А я робила сварщиком. Це боги люди на жебії. А зараз я ніща. Я в холодній хаті сижу. Дякую.